За добу із початку введення нових правил перетину українського кордону в одеському аеропорту жодну людину не повернули через відсутність тестування на коронавірус. Про це розповів начальник відділу прикордонної служби Литовища Артем Поворознік. Наразі іноземним громадянам, незалежно від країни прибуття, необхідно мати ПЛР-тест, зроблений не раніше, ніж за 72 години до прильоту. У разі відсутності в'їзд або транзит через Україну – заборонені. Українські ж громадяни повинні пред'явити негативний результат тесту, що зроблений не раніше, ніж за 48 годин до перетину кордону. У разі його відсутності вони мають завантажити додаток вдома та піти на двотижневу самоізоляцію, яку можна завершити достроково, отримавши негативний тест на ковід. Як відбувається перевірка пасажирів, бачили наші кореспонденти. На вході в аеропорту пасажирам вимірюють температуру автоматичним приладом. Коли людина проходить через нього, на відеокамері можна побачити, яка у неї температура тіла. Далі перевіряють наявність ПЛР-тестування. Ласкаво просимо в Україну. Дякую. Будь ласка, зніміть маску. Чи маєте ви медичне страхування та тест на COVID-19? Так, звичайно. Покажіть, будь ласка. Семен Бондар прилетів з Іспанії з пересадкою через Стамбул. Каже, новими правилами не задоволений, так як витрачається багато грошей на здачу тестів. Не дуже удобно, тому що якщо летіть з пересадкою, буває тест діє 72 години. І якщо летіть з довгою пересадкою, деякі рейси там, по 24, по 20 годин, приходиться здавати новий тест, покупати, тратити гроші, і є аеропорти, які не предупреждають. Тобто я лечу в Україну з пересадкою через Турцію, для України потрібен тест. Для Турції не нужен, правильно? Но в Турції чому-то теж не запрашують його. Ну, куча нюансів, і це дуже неудобно. Ольга Балушина також прилетіла з Іспанії. Нову систему прокоментувала так. Тести дуже дорогі, це якби не з дешевих. І якщо їде сім'я, там, наприклад, двоє дітей, двоє взрослих, ну, закінчився у них срок 72 часа. Тобто четверо людей повинні заплатити дуже велику суму. Тобто це, ну, дуже непродуманная система, схема. Сталкивались с какой сложностью? Тесты, результаты, вот эти QR-коды есть в телефоне. Эта система очень часто дает сбои. Например, вот если у меня сбой в телефоне, я не могу сейчас показать, или там разрядился. Даже вот, предположим, я просто потерял телефон. И как? Что? То есть очень зависимая система от электроники, а электроника часто дает сбои. Випадків, щоб іноземці не пред'явили прикордонникам негативного результату тесту з початку введення нових правил, не було, розповів начальник відділу прикордонної служби Одеса-Аеропорт Артем Поворознік. Іноземці, які прибувають в Україну, зобов'язані з собою мати тест про негативну здачу аналізу на ковід. Тобто це основна умова для іноземців, які не проживають постійно в Україні, не є біженцями, не є представниками дипломатичних та консульських установ і не є співробітниками міжнародних місій та організацій. Тобто ці особи, як раніше, звільняються від цього. Що стосується українців, то українці зобов'язані, якщо вони не хочуть проходити самоізоляцію та обсервацію, вони зобов'язані мати з собою також результати негативного аналізу тесту на ковід. Юлія Мельничук, Сергій Коняхін. Новини на Суспільному. Одеса.